Давайте дивіться момент першого тайму цього поєдинку. Моментів було не так багато взагалі у цьому матчі, але вони були, достатньо якісні, достатньо яскраві. Хоча відчувалася оця напруга, оцей нерв поєдинку, він відчувався з перших секунд. Домашня гра для донецького Шахтаря. Львів-Арена. Мір Челчешко сказав, що вони готові будуть до того, що Львів-Арена вболіватиме за київське «Динамо». В принципі, так воно і вийшло, якщо бути відвертим, що більше вболівальників київського «Динамо» ми чули. Ну і от перші моменти, друга хвилина зустрічі, Тайсон тут проривається. Хачаріді, який сьогодні просто блискуче зіграв, як на мене. Це Ігор Вікторович, з вашої точки зору. Как защитник сегодня очень здорово сыграл и на самом деле в некоторых моментах просто спас свою команду именно своими действиями позиционными. Единственное, только немножко, как всегда, характер свой, да? Хорошо там вовремя Шавковский прибежал, успокоил в моментах каких-то, чтобы не переросло в какую-то грубость. А так, ну, это конечно, и подтверждает, здорово, да, и подтверждает, да, Эдик, заряд этого матча, да, что все нервничали, и не только Киев, и Шахтер, и Киев, все ребята нервничали. Никто не прибирал ногу. Я вам хочу сказать, что у меня склалось впечатление, что первые 15 хвилин Шахтар дуже хотів забити, і десь в стратегії на цей поєдинок Луческо дуже сподівався на ці стартові хвилини. Едуарде. Ну, це завжди важливо, коли перший забиваєш, да? Но в то же время не пропустить, тоже немаловажна була задача. Поэтому так уж сказать, что они сломя голову побежали, решать там в первые 15 минут нельзя. Конечно, желание и давление, как все равно номинальные хозяева, это чувствовалось. І от контратака «Динамо», бачите, на 13-й хвилині перша контратака. Ленц, який так само дуже блискуче відіграв цей поєдинок. І тут Ігор Вікторович сказав, що п'ятого повинен просто молитися, що м'яч не залетів у сітку воріт. Я не знаю насчет молитися, але то, що видихнув Андрій, 100% м'яч не залетів. І от велика боротьба. Боротьба між Хачаріді і Адріаною. Тут арбітер не свиснув, атака продовжилася. Цих єдиноборств було дуже багато. Я вам хочу сказати, що сьогодні, знову ж таки, Адріано підтвердив статус один з таких, знаєте, найбрудніших футболістів. Одним з епізодів, ми про нього поговоримо трохи пізніше. І тут бачимо, який настрій був. Хачаріді, якого не приб'єш іноді палицею. От зараз він тут опинився на газоні. Едуарде. Ну, тут якраз чиста боротьба і ніяких там претензій. І арбітер здорово розібрався, не став свистіти, коли дав доіграти епізод. Ну і тут, Едуарде, ваш все-таки момент, більше ви прокоментуйте його. Ну тут отличный пас, конечно, от Ленца. И остановил вроде бы удобно, но каким-то чудом он не пробил так, наверное, как хотел. И не получилось у него, у Кравца, пробить щекой, а немножко выше мяч. Позиційна помилка захисників, наскільки я розумію. Ну, и защитники, конечно, оставили больше пространства для него. Ну и передача своевременная очень. Все так... Здесь надо отметить передачу. Тут ідеальна передача, ногу просто ісполнення було в принципі. Ну і відразу ж момент це за участю донецького Шахтаря. Два найкращі моменти в першому таймі поспіль. І тут Юрій Вікторович, ви більше. Ну, здесь на місці Шевковського. Шевковському однозначно, це опитний голкіпер, який читає ситуацію. Ну і, звісно, там може бути не найкращий хороший удар вийшов, але це не умаляє достоинства Олександра, тому що сам розіграш. От поясніть мені, для чого розігрувати в такій ситуації і для чого Рибалка, як центральний півзахисник, розвертається тут в цій ситуації? Бачите, ще продовжив Шовковський, незважаючи на ушкодження. Для чого розвертається, Едуард? Ну, Рибалка, я так розумію, в його функціях починати атаки, да. Так я розумію, ну це не сно, напевно, не в такій ситуації. Ну, була ситуація так в матчі з Фіорентіно, коли теж всі там... Зачем? Он сохранил мяч, он техничный и думающий футболист. Ну, тут, конечно, погорячился немного. Ну, вы понимаете цену помилки? Да, это... Вот это гол, и 1-0, и все, и закончили. И могло больше уже ничего не статися. Согласен. Я просто хочу сказать, что у меня такое впечатление, что Динамо намагалося играть очень рационально. Очень рационально. Насколько я понимаю. И вот эта помилка, она бы просто знівелювала эту рациональность просто под ноль. Могла дорого стоить, конечно. Тут цена любой ошибки в таких матчах. Дуже велика. В якісь моменти Шахтар нагадував себе тим, яким він був там, коли, знаєте, коли він просто не бачив перешкод перед собою. Правильно, Ігор Вікторович? Але це було епізодично. Деколи він закривав київське «Динамо» у штрафному майданчику, але, знову ж таки, це було дуже епізодично. Ну, Едік уже подчеркнув, вони теж боялися десь пропустити, тому що закривати – це потрібно великі сили бросати для того, щоб «Динамо» Київ закрити середину площадки. І боялися все-таки Шахтарі отаких от моментів. Ну, не зря боялись, ми бачимо. Тут, в принципі, суддя ошибся. Положення поза грою не було. І Ленц-то, в принципі, і доігрував епізод. Ми бачимо зараз реакцію, його за голову схватився. Тому бив він, і якщо б забив... Тут ціна будь-якої ошибки влияє, що в одну сторону, що в другу. Ошибка судді була б теж.
тоже очень велика. В этом моменте Лэнс сбрасывал здорово. Беланда, взагалі Лэнс, у мене таке враження, що він найкраще мислить в київському Динамо. От нема у вас такої думки, от, Едуарде? Саме швидке прийняття рішень, ну от із... То, что мы увидели сегодня, и причем решения такие нестандартные, креативные. Не всегда даже партнеры вовремя успевали на них реагировать, поэтому... А ще ви помітили такий момент, що в нас йде, мов, практично однакові епізоди. 100% Динамо, 100% Шахтар. Такий собі в Динамо, ну, тобто відсотків на 60, такий собі в Шахтаря. Абсолютно рівний перший тайм. Ну, це отлично. Це говорить о том, що команда на кожен опасний момент у своїх ворот хоче відповісти таким же епізодом, щоб не дати почувствовати якусь слабину. Прокоментуйте тут дії Хачаріді, Ігор. Ну, я думаю, що Женя не намірено знайшов, але дуже опасно. Тобто тут такой неприятный момент для Андрея Пятого, потому что он, ну, немножко и в голову попал, и в бок попал. Но извинился, все здорово. То есть, несмотря на этот накал, как бы, да. Ну, дивіться, щось показав. Менки разні, що там щось показав. Хачаріді. Направлення виходу. Виход, в мене таке питання. Ви часто грали в таких протистояннях, знаєте, якби таких от від ножа. Деякі футболісти намагаються втихомирити, деякі навпаки розпалюють пристрасті. На чого це робиться? Едуард. Це залежить від кожного віддільно взятого футболіста, як і любого чоловіка, характер. Один симулирует, другой нет. Один провоцирует, другой, например, как Шаковский мы видели, да, наоборот, убирает всю эту агрессию. Поэтому это личностное качество каждого человека. Мав додати Шахтар в другому таймі для того, чтобы хотел выиграть, якщо хотел выиграть? Ну, если честно, на мой взгляд, он был обязан. Не мог, а обязан. Нет. Давайте такая же игра была. Давайте подивимося моменти другого тайму, того, щоб зрозуміти, що відбувалося на футбольному полі. Хачаріді і Тайсон продовжували там з'ясовувати стосунки, ніби все з'ясували. Дай Бог, щоб воно так і було. І от моменти другого тайму. Все почалося, в принципі, якісніше для Динамо. От ми казали про те, що Шахтар мав би додати, але от якось Динамо. І от перший момент. Ярмоленко, про якого було дуже багато розмов, якого практично було помітно протягом цього поєдинку, але він міг стати одним з героїв. Правильно, Едуард? Це те, що від нього чекали, і чому стільки розмов, як о лідері. От цей момент, який він вирішив своєю обводкою, і ця передача, яка могла вирішити, в принципі, весь матч, ісход цього матчу. Попади Ленс 1-0, і Шахтеру дуже складно було б відігратися. Ну, а я не можу зрозуміти, як він тут не влучив. Едуарде, ну розкажи. Не знаю, я, ну, направляв уже м'яч, вроді би все правильно зробив. Він не попав по м'ячу, чисто технічно. Він направляв. Я не розумію, як такі матчі можна не влучити по м'ячу. Як? В таких матчах? Ну, мабуть, напряження матча тоді, якщо в таких матчах. Може бути... А як це об'яснити? Ну, от як? От я просто хочу розуміти, як пояснити. Футбольна, чисто технічна ошибка. Где-то пережав, где-то не дожав. Такий футболіст такого рівня повинен 10 з 10 забивати будь-якого, такі моменти в будь-якому... Ну, на тренировки я уверен, що 10. Мені не треба на тренування, я заб'ю. Ви забийте тут, ну, за це все йде. Була перерва пов'язана з тим, що було дуже багато фаєрів і якби... туман завис над стадіоном, і от момент після удару Рибалки зі штрафного, у нього дуже хороші удари. І от десь починаючи з 75-ї хвилини, помітно було, що у Динамо починається з'являтися оця втома, яка прогнозована була після Флоренції. Правда ж, Ігор Вікторович? Так, да, немножко Шахтер уже і поактивніше почав йти вперед, і більше почало виходити у них закривати Динамо ближче к своїм штрафній площадці. Ну, а Динамо, звісно, защищалась, скажем так, да, не давая Шахтеру где-то в этой ситуации выходить. Бачите, тут останні вже моменти. Пятов квапиться, незадоволений Ребров. Незадоволений від того, що в такі хвилини, напевно, все-таки потрібно дорожити м'ячем і не робити таких от передач. І от момент, момент. К вопросу, як не забивають? Один із лучших бомбардирів Ліги Чемпіонів, да? Ель. Ну, що? Едуарде. Ну, Бате. Но и вы бы сім забили в тому стадии. Он забивать. Сьогодні. Нет, сьогодні. Я имею в виду, должен забивать человек повинен. 10 из 10. Повинен забивать. Ну, я просто скажу, ну может быть сложнее, да, конечно, просто... потому что в лед, но все равно. Практически идентичные моменты, стопроцентные, что у той команды, что у Динамо, что у Шахтера. Стопроцентные моменты для реализации. До речи, міг тут ставити пенальти. Міг ставити легко. Мог, в руку попав м'яч, да. Але він дав дограти епізод, тому що в мене таке враження, що цей епізод це був кращим, ніж пенальті. Правда ж? Не хуже, я думаю. Не хуже, тому що в динаміці вратарю складніше і попадають куди угодно. І от це Гусів, який вийшов у другому таймі, десь трошки освіжив гру, замість Ленса він поміняв. І Беланда, бачите, створив момент для Ярмоленка на останніх секундах. Правою ногою в ближній кут важко було забити.
Удар Антунеса. Ми знаємо, який сильний у нього удар. Він вже два м'ячі забив, причому дуже хороші. Лічив цю і Евертону. І отут він в нокдаун відправив Кучера. Олександр боєць. В принципі, голову не убирав ніколи, і ноги. Тому попало хорошо. Да. Так, легкий нокдаун. От 0-0. А якби сказали, що 2-2 чи 1-1. Теж справедливо було. Абсолютно справедливо. Да, було б справедливо, звісно. І хочу вам сказати, що були матчі в Київському «Динамо» і «Шахтаря» насичені голами, але не такі насичені за драмою, за драматургією, за моментами, за, знаєте, тими шальками терезів, які то один бік, то в інший бік вони хилилися за, якби, інтригою і наповненням. Дійсно, так, да, не вистачило тільки голов, все остальне було. Та я вам хочу сказати, що бувають такі матчі, коли 0-0, знову ж таки повторюся, що вони іноді цікавіші. Може, я пам'ятаю, коли Динамо програвало там 1-4, не цікаво було найдивитися. Ні, ну то... Все в одні ворота, і голи були, і все, а ну, воно якось, знаєте, якби інтриги нема. Одна команда сильніша за іншу. Тут було помітно, що дві команди приблизно одного рівня. Ігор Вікторович. Дві глиби столкнулись, тому і сьогодні такий результат. Кожен не хотів сьогодні ні проіграти. И достойно сыграли две команды. И говорю, это правильно вы заметили, что даже 0-0 ничья иногда бывает лучше, чем какие-то. Ну и приветствие Мирчи Луческу, Сергея Реброва. Він это приятные моменты, да, всегда, когда видишь, когда. После таких напряженных моментов всегда приятно видеть. Да. Рукопожатия какие-то. Эмоции. Их сегодня была неимоверная кількість. Эмоции, зіткнень, боротьби. Знаете, как бы так вот, что команды не ховалися одна від одного, не ховалися ближнього бою. І це було помітно. Давайте подивимося от такі моменти другого тайму, того, щоб зрозуміти, що відбувалося на футбольному полі. Хачаріді і Тайсон продовжували там з'ясовувати стосунки, ніби все з'ясували. Дай Бог, щоб воно так і було. І от моменти другого тайму. Все почалося, в принципі, якісніше для Динамо. От ми казали про те, що Шахтар мав би додати, але от якось Динамо. І от перший момент. Ярмоленко, про якого було дуже багато розмов, якого практично було помітно протягом цього поєдинку, але він міг стати одним з героїв. Правильно, Едуард? Це те, що від нього чекали, і чому стільки розмов, як о лідері. От цей момент, який він вирішив своєю обводкою, і ця передача, яка могла вирішити, в принципі, весь матч, ісход цього матчу. Попади Ленс 1-0, і Шахтеру дуже складно було б відігратися. Ну, а я не можу зрозуміти, як він тут не влучив. Едуарде, ну розкажи. Не знаю, я ну, направляв ну, уже поясні. М'яч. Вроді би все правильно зробив. Він не попав по м'ячу, чисто технічно. Він направляв. Я не розумію, такі матчі можна не влучити по м'ячу. Як? В таких матчах? Ну, наверное, напряження матча тогда, якщо в таких матчах. Може бути... А як це об'яснити? Ну, от як? От я просто хочу розуміти, як пояснити. Ну, футбольна чисто технічна ошибка. Где-то пережав, где-то не дожав. Такий футболіст такого рівня повинен 10 з 10 забивати будь-якого такі моменти в будь-якому. Ну, на тренуванні я уверен, що 10. Мені не треба на тренуванні, я заб'ю. Ви забийте тут, ну, за це все йде. Була перерва пов'язана з тим, що було дуже багато феєрів і якби туман завис над стадіоном. І от момент після удару Рибалки зі штрафного у нього дуже хороші удари. І от десь починаючи з 75-ї хвилини помітно було, що у Динамо починається з'являтися оця втома, яка прогнозована була після Флоренції. Правда ж, Ігор Вікторович? Так, да, немножко Шахтер уже і поактивніше почав йти вперед, і більше почало виходити у них закривати Динамо ближче к своїм штрафній площадці. Ну а Динамо, звісно, защищалась, скажем так, да, не давая Шахтеру где-то в этой ситуации выходить. Бачите, тут останні вже моменти. П'ятов квапиться, незадоволений Ребров. Незадоволений від того, що в такі хвилини, напевно, все-таки потрібно дорожити м'ячем і не робити таких от передач. І от момент, момент. К вопросу, як не забивають? Один із лучших бомбардирів Ліги Чемпіонів, да? Ерік. Ну що? Едуарде. Ну, Бате. Но і ви би сім забили в тому стані. Ну, забивати. Сьогодні. Нет, сьогодні. Я имею в виду, должен забивати чоловік повинен. 10 із 10. Повинен забивати. Ну, я просто скажу, ну, може бути складніше, да, конечно, просто... тому що в льот, но все равно. Практично ідентичні моменти, 100%, що у команди, що у Динамо, що у Шахтера, 100% моменти для реалізації. До речі, міг тут ставити пенальті. Міг ставити легко. Мог, в руку попав м'яч, так. Да. Але він дав дограти епізод, тому що в мене таке враження, що цей епізод це був кращим, ніж пенальті, правда ж? Не хуже, я думаю. Не хуже, тому що в динаміці вратарю складніше і попадіють куди угодно. І от це Гусів, який вийшов у другому таймі, десь трошки освіжив гру, замість Ленса він поміняв. І Беланда, бачите, створив момент для Ярмоленка на останніх секундах, правою ногою в ближній кут важко було забити.
Удар Антунеса. Ми знаємо, який сильний у нього удар. Він вже два м'ячі забив, причому дуже хороші. Лічив цю і Евертону. І отут він в нокдаун відправив Кучера. Олександр боєць. В принципі, голову не убирав ніколи, і ноги. Тому попало хорошо. Да. Так, легкий нокдаун. От 0-0. А якби сказали, що 2-2 чи 1-1. Теж справедливо було. Абсолютно справедливо. Да, було б справедливо, звісно. І хочу вам сказати, що були матчі в Київському «Динамо» і «Шахтаря» насичені голами, але не такі насичені за драмою, за драматургією, за моментами, за, знаєте, тими шальками терезів, які то один бік, то в інший бік вони хилилися за, якби, інтригою і наповненням. Дійсно, так, да, не вистачило тільки голов, все остальне було. Та я вам хочу сказати, що бувають такі матчі, коли 0-0, знову ж таки повторюся, що вони іноді цікавіші. Може, я пам'ятаю, коли Динамо програвав там 1-4, не цікаво було найдивитися. Ні, ну то... Все в одні ворота, і голи були, і все, а ну, воно якось, знаєте, якби інтриги нема. Одна команда сильніша за іншу. Тут було помітно, що дві команди приблизно одного рівня. Ігор Вікторович. Дві глиби столкнулись, тому і сьогодні такий результат. Кожен не хотів сьогодні ні проіграти. И достойно сыграли две команды. И говорю, это правильно вы заметили, что даже 0-0 ничья иногда бывает лучше, чем какие-то...